Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо разом з вами спілкуватися. І у цій студії вже готовий вітати гостя цієї години. Це Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Я вас вітаю. Добрий вечір. Отже, почнемо з такої новини, що частину повноважень, які від спільного центру контролю і координації вели росіяни, готові взяти на себе міжнародні організації. Про це заявив міністр з тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Вадим Черниш в коментарі «Інтерфакс України». За словами Черниша, вихід російських представників з СЦКК поставив під загрозу можливість проведення гуманітарних операцій та операцій з ремонту критичної інфраструктури на лінії зіткнення, оскільки не буде гарантій безпеки для ремонтників. Міністр додав, що міжнародні гуманітарні організації мають мандат виключно на захист цивільного населення і можуть вести переговори із представниками бойовиків. Також Черниш вважає, що вихід російської сторони зі спільного центру ставить під загрозу діяльність спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні і має на меті примусити Україну до діалогу з представниками бойовиків. Ось таку інформацію маємо. Пане Дмитре, до вас одразу питання наступного характеру. Взагалі, що можна очікувати після того, як дізнались новину про те, що Росія виходить з СЦКК? Чим це може взагалі загрожувати і в чому небезпека? Знаєте, пане Олеже, давайте почнемо з історії створення спільного центру координації за припиненням вогню і відповідно відведенням важкої техніки. 24 вересня 2014 року був створений спільний центр. Загальна кількість – це приблизно 128 офіцерів, 74 з яких це представники Збройних сил Російської Федерації. Функції цього центру – це якраз координація діяльності між незаконними збройними формуваннями і ЗСУ в моменті розведення важкої техніки і припинення вогню, в тому числі і обмін тілами загиблих військовослужбовців. Що означає припинення діяльності Росії в односторонньому порядку? Це фактичне торпедування мінських домовленостей, бо діяльність ЦКК, вона прописана в одному з протоколів так званих мінських домовленостей. Відповідно, якщо Росія заявляє про те, що вона вийшла з цих домовленостей, то ставить під сумнів сам характер виконання мінських всіх пунктів. Якщо ми згадаємо, на зустрічі, останній зустрічі Суркова-Волкера, обидві сторони, мається на увазі і Російська Федерація, і Сполучені Штати, заявили, що мінські домовленості є фактично дороговказ і дорожня карта врегулювання ситуації на сході України. Себто, я перепрошую, я закінчу. Себто, таким чином Росія ставить під сумнів сам характер подальших дій і подальшої модальності ситуації на сході України. Ми продовжимо цю тему. У нас з оперативною інформацією Василь Лабай, речник штабу АТО, на прямому телефонному зв'язку. Пане Василю, вітаємо вас. Вітаю і вас тоді. Будь ласка, хочемо почути від вас оперативну інформацію із зони АТО. Буквально тезами хочу наголосити, що ситуація в районі проведення антитерористичної операції і надалі залишається складною. Російсько-окупаційні війська і сьогодні продовжують грубо порушувати режим тиші та вести прицільний вогонь як по позиціях Збройних сил України, так і по прифронтових населених пунктах. Агресор і надалі застосовує реактивні системи залпового вогню та важкі міномети, які заборонені мінськими домовленостями. Зокрема, сьогодні в обідню пору, буквально 2 години тому, були з реактивних систем залпового вогню були обстріляні наші укріплення оборонні довкола Зайцевого. Загалом випущено 20 реактивних снарядів. Крім того, тут же обстрілювалися з важких мінометів 120-го калібру наші позиції. Також на Луганському напрямку гаряче в районі Троїцького і Новоолександрівки, і Новотошківського. Тут також бойовики застосовують важкі міномети. На Донецькому напрямку також близько 14-ї години ворог з 120-мм мінометів випустив 7 мін поблизу Водяного, це неподалік Маріуполя. Також такими точками на Приазов'ї є Павлопіль, де також застосовували міномети, Авдіївка. Це гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецька зброя. З приводу руйнувань і жертв інформацію ми уточнюємо. Якщо наразі в мене немає інформації з приводу жертв і руйнувань, як тільки надійде інформація, ми обов'язково повідомимо негайно українську нашу спільноту. Така інформація на даний час.
Я вам дуже дякую за оперативну інформацію. Василь Лабай, речник штабу АТО, був на прямому телефонному зв'язку зі студією. Пане Дмитре, чи можна поєднати, ось знову ж таки чуємо про погіршення ситуації у зоні АТО, поєднати ось це погіршення ситуації в АТО з тим, що от Росія вийшла із СЦК? Звичайно, пане Олеже, це фактично є продовженням от практики Росії. З одного боку, Росія заявляє про те, що вона в односторонньому порядку припиняє свою діяльність в СЦК, з іншого боку, відразу починається активізація бойових дій. Причому, якщо ми подивимося, перед виходом Росії заяви про вихід з СЦК, ми повідомили саме аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справи» про те, що відбувається передислокація живої сили і техніки бойовиків на Стаханівсько-Первомайському напрямку. І називалося конкретно селище Калинове, яке наразі є в епіцентрі бойових дій, і місто Первомайськ. До речі, якщо вже говорити про загострення ситуації, то бойовики використовують вже сталу практику, коли обстріли ведуться під прикриттям житлових кварталів. Так, зокрема, в місті Первомайську, за нашою інформацією, вогневі позиції бойовиків зосереджені. Це вулиця Потьомкіна, 39, це територія колишнього ПТУ 31, і вулиця Ворожського, 22, це територія шахти управління. От саме звідти ведеться вогонь по житлових кварталах Попасна і позиціях Збройних сил України. Відповідно, коли Збройні сили України змушені придушувати вогневу активність бойовиків, відразу починаються крики про те, що ЗСУ веде обстріл відповідно житлових кварталів. Так от я хотів би сказати, що саме ця інформація не дала можливості не росіянам, не їх місцевим посіпакам, я маю на увазі адреси вогневих точок бойовиків, які розташовані фактично в центрі Первомайська, звинуватити українську сторону в порушенні мінських домовленостей і, відповідно, обстрілів житлової інфраструктури. А те, що відбувається, це от саме момент тиску Росії і на Україну, і на наших західних партнерів з метою змусити знов-таки грати, власне, по правилах Росії. Модальність введення миротворців. Власне, тільки російський план. Інший не розглядається. Чому Росія так зненацька вирішила Не зненацька. Пане Олеже, якщо ми подивимося знов-таки перед історією цього, скажімо, інциденту чи конфлікту, чи заяви, вона почалася наприкінці листопада місяця. Це фактично можна казати про те, що це спецоперація російських спецслужб. Я нагадаю, про що йдеться мова. Наприкінці листопада було зафіксовано, скажімо так, вітання представника російської сторони місії ОБСЄ, мається на увазі, з бойовиком. Так, бачили. Тоді, відповідно, почалася інформаційна кампанія з приводу того, що порушуються морально-етичні норми поведінки представників ОБСЄ. Цей момент і використала, власне, в Росії в моменті звинувачення Україні в нагнітанні начебто нездорової атмосфери навколо діяльності російських представників. 7 грудня в Відні, причому на засіданні міністрів країн ОБСЄ, міністр закордонних справ Лавров заявляє про те, що Росія розглядає можливість виходу з СЦКК. Причому він звинувачує саме українську сторону в блокуванні роботи російських спостерігачів. І вже лише 15 числа, 15 грудня, лунає заява про те, що Росія буде припиняти в односторонньому порядку відповідно дію своїх представників. Але, знов-таки, росіяни прорахувалися в тому моменті, що українській стороні вдалося зафіксувати передислокацію живої сили і техніки і прив'язати це до заяв російської сторони. Себто поєднати одне з одним і показати підступність планів російських окупаційних сил. Але, знову ж таки, постійно спостерігаємо, що вдалося зафіксувати переміщення, обстріли і так далі. Але все ж таки, яким чином це допоможе врегулювати конфлікт на Донбасі? Можливо, в майбутньому. Ви знаєте, ну хоча б коли ми говоримо про те, що є конкретні адреси, звідки ведуться обстріли, ми вже унеможливлюємо претензії з боку Російської Федерації щодо обстрілів української сторони житлових кварталів окупованих міст. Це перший момент. Другий момент, ми, скажімо так, унеможливлюємо сам активний характер обстрілів. Тобто українська сторона відплатним вогнем придушить вогневу активність.
ефективність. І третє, ви знаєте, коли повідомляють про те, що українська сторона в курсі цих подій, я хотів би нагадати, що свого часу, рік тому, саме за адресою місто Первомайськ, вулиця Потьомкіна, 39, внаслідок, скажімо так, необережного користування з вогнем вибухнули склади з БК у бойовиків. До речі, причому, судячи з повідомлень засобів масової інформації саме Росії, а інформація це була продубльована в Російській Федерації, йшлося про те, що серед загиблих були так звані відпускники. Тому не все так погано. Коли українська сторона повідомляє про те, що відомо, відповідно за повідомленнями йдуть і конкретні дії. Згадуючи вчорашній обстріл, от внаслідок цих обстрілів бойовиками з Градів селища Новолуганське пошкоджено 50 будівель, в тому числі школи, дитячого садку та фельдшерсько-акушерського пункту. Маємо коментар, давайте послухаємо. Прошу. Обстрілів постраждало більше 50 будинків. На превеликий жаль, маємо 8 осіб, які отримали поранення під час проведення обстрілу. Розгорнуту роботу оперативного штабу, оголошено надзвичайну ситуацію, визначені відповідні завдання по напрямках служб. На охороні публічної безпеки сьогодні 40 працівників поліції, оглядає місце події, забезпечуємо охорону публічної безпеки, обстановка контрольована. Зокрема, от і речник штабу АТО, і самі українські воїни кажуть про те, що це дуже рідко і, точніше, такого масштабного обстрілу вже дуже давно не було. Не було, так. От з чим це пов'язано? Пане Олеже, це знов елемент військово-дипломатичного тиску російських окупаційних військ саме на країни Заходи, учасників і нормандського процесу, і, відповідно, Сполучених Штатів. В моменті, скажімо, показати, що вихід Російської Федерації з СКК призвів от якраз до неможливості контролю за військовою складовою в зоні відповідно проведення бойових дій. І сам момент обстрілу, якщо подивимося, це били по житлових кварталах. Це створити картинку і знов-таки змусити Україну, скажімо так, грати по російських правилах. Якщо вийшли росіяни, будь ласка, тоді домовляйтеся про припинення вогню безпосередньо з бойовиками, себто з так званими представниками 1-го чи 2-го армійських корпусів, самопроголошених ЛНР і ДНР. І тут українська сторона зробила дуже слушний крок, коли відповідно у відповідь вона вивела власне і своїх спостерігачів от якраз з окупованих територій. Це дало, унеможливило, скажімо так, грати по правилах Москви, тобто фактично домовлятися з бойовиками про припинення вогню і дотримання режиму тиші. Оце один з моментів, от, скажімо, складової цієї операції російських спецслужб. Але як тепер ми можемо прогнозувати, як розгортатимуться події надалі після виходу? Пане Олеже, як практика показує, ви знаєте, за активізацією подій йде і спад активності. Все залежить від того, як будуть реагувати відповідно і українські збройні сили, як активно будуть придушувати засоби ураження бойовиків, так відповідно, як буде активно працювати українська дипломатія і наші західні партнери, які будуть вимагати відповідно як від російської сторони, як сторони конфлікту припинення вогневого контакту з боку бойовиків. Взагалі, от мінський формат, усі ці переговори зі сторони ЛНР, от після виходу Росії з СЦКК, ЛНР вже швидко сказала, що готові взяти на себе повноваження. Наскільки можна серйозно це все сприймати? І наскільки це все можливо, що от вони візьмуть частину повноважень, за які говорять ось міжнародні партнери? Пане Олеже, серйозно сприймати не можна, це фейкові утворення, відповідно. Але все ж таки... Але якщо ми подивимося, куди вони направили так званих своїх спостерігачів, те якраз ті місця, про які ми говорили. Це селище Калинова, звідки ведуться обстріли позицій ЗСУ, а ведеться фактично з центра села. Ми повідомляли про те, що від будівель Радгоспу Родіна, де розташовані склади з БК бойовиків, ведуться обстріли позицій ЗСУ. І відповідно в Первомайську саме вони направили на вулицю Потьомкіна і вулиця Воронченка. От, власне, Воровська, я перепрошую.
Оце підтвердження знов-таки інформації про підступний характер обстрілів і, власне, про плани росіян звинуватити українську сторону в недотриманні мінських угод. Але знову ж таки, от уточнення. От створилася картинка для пропагандистських ЗМІ, що от обстріли житлових кварталів, але все ж таки, як донести тоді правду в даному випадку? Яким чином взагалі тоді довести, от вкотре довести людям щось, вкотре російські найманці ЛДНР проводять обстріли і вкотре звинувачують у цьому українську Ви сторону? знаєте, по великому рахунку на війні довести, скажімо, правдивість інформації дуже важко. Тут принцип Геббельса вже працює. Чим більше, скажімо так, неправдива інформація, тим легше в неї повірити. Інше питання, що Росія фактично себе визнала стороною конфлікту, коли в ручному режимі поміняла керівництво самопроголошеної ЛНР, порушуючи навіть ту саму умовну конституцію цієї самопроголошеної республіки. Йдеться про те, що фактично Сурков в ручному режимі, міняючи Плотніцького на пасічника, порушує дію 62 статті Конституції. А це дає нам вже підстави казати і в мінському форматі, і в нормандському, і нашим західним партнерам про те, що Росія є не третьою стороною, не арбітром, а безпосередньо стороною конфлікту, ба більше того, учасницею збройного протистояння. І вимагати зміни формати перемовин, себто виключення самопроголошених республік і прямих перемовин з країною-окупантом. Це тут дуже все легко. Маємо ще таку інформацію, що слідча група Генеральної прокуратури зафіксувала факти присутності Збройних сил Російської Федерації на тимчасово окупованій території після обстрілу систем залпового вогню ГРАД Новолугансько-Донецької області. Про це повідомляє прес-служба ГПУ. Як поінформували у прес-службі, на місце події виїхали працівники управління з розслідування злочинів, вчинених та на тимчасово окупованих територіях Генеральної прокуратури України. Проводяться першочергові слідчі дії. І на цей час установлено, що бойовики випустили не менше 40 реактивних снарядів. І ось також маю інформацію, що у ГПУ поінформували, що після обстрілів знайдено уламки снарядів та реактивних двигунів систем ГРАД з маркуванням, які, згідно інформації Міністерства оборони України, на озброєнні Збройних сил України ніколи не перебували. Яким чином зараз, точніше ніяким чином, як зараз правильно треба зробити Україні, збирати докази, або це все якось фіксувати, щоб у майбутньому, коли буде така можливість, у міжнародному суді навести докази, довести і притягнути до відповідальності Росії за її злочини. Пане Олеже, перше, що має зробити Україна, це все ж таки прийняти закон про деокупацію, де буде чітко, хоча б в преамбулі сказано, що Росія є безпосередньо країною-агресором. Тоді, скажімо так, і будуть в міжнародному суді дотичні і прийняття цих доказів. Поки цього немає, збирання доказів, документування, інформування наших західних партнерів – це, скажімо так, крик в пустелі, не більше того. Бо без самого юридичного обоснування участі Російської Федерації у цьому збройному конфлікті саме як країни-агресором ми нічого не доведемо. Відповідно, все залежить від політичної волі українського проводу. Якщо на 4-му році війни нарешті назвуть речі своїми іменами, а саме Російську Федерацію країною-агресором, тоді, відповідно, всі ті докази, про які ми з вами говоримо, вони і стануть в основі звинувачення російської сторони в саме факті збройної агресії. А знову ж таки, повертаючись тоді, от як ви згадали, закон про деокупацію. Чому так затягують взагалі законопроект про деокупацію? Пане Олеже, знов-таки, змушений з жалем констатувати, що, в принципі, це показник того, що Україна остаточно втрачає залишки суб'єктності. Ви знаєте, коли виходить представник БПП і заявляє про те, що прийняття закону про деокупацію залежить від результатів
зустрічі в форматі Сурков-Волкер, це значить, що Україна фактично сидить на лаві запасних і або пасує задніх, як то кажуть, і чекає, коли дадуть відмашку з Вашингтонського обкому приймати чи не приймати в тій чи іншій редакції закон про деокупацію. Так неможливо. Це так ви, не напевно, мусить про бути. заяву Гончаренка Так, на який проєкті заявив «Свободі про слова». те. Так. Абсолютно точно. І Який- мене трошки, от я додам з вашого дозволу, трошки здивувало, що він сказав, що закон про є більш нагальні законопроекти, аніж закон про деокупацію. Це його Пане цитата. Олеже, це взагалі, знаєте, я не розумію, що може бути більш нагально, коли на 4-му році не прийнятий закон про деокупацію, про сам характер військового протистояння, про можливість, скажімо, перенесення відповідальності, а саме економічно-фінансової, на плечі країни-окупантам. Що ще може бути можливе? Це питання, яке коштує Україні мільярди грошей. На утримання тих територій тільки за останні роки ми витратили суму приблизно 70 мільярдів гривень. Які більш нагальні питання можуть бути? Коли, вибачте, воїни, які захищають наразі суверенітет і територіальну цілісність України, вони не розуміють характеру війни. Коли війна називається АТО, а відповідно саме збройне протистояння і країна-агресор, і окуповані території називаються так, скажімо, ефективним управлінням. Про яке ефективне управління йде мова, коли йде про пряму агресію і окупацію українських земель? От для мене це не зрозуміло. І от риторика політики, вона виглядає дурнувата, відверто дурнувата, на жаль. З чим це може бути пов'язане тоді? Хоча б якісь Пане Олеже, мені прогнози. важко пояснити, знаєте, чим це пов'язано, коли знов-таки відкладають прийняття закону про деокупацію і говорять про те, що там не внесено, скажімо так, питання, чи піднято питання підтримання торгових стосунків з окупованими територіями. Коли є 600 поправок до цього законопроекту, це фактично торпедування цього закону. Я ще раз підкреслюю, на цій війні заробляють грубі, криваві гроші. На жаль, поки ми не перекриємо питання фінансування тих територій, а це кисень цієї війни, це кров цієї війни, питання припинення активізації бойових дій буде нагально стояти. Як тільки ті території залишаться без газу, світла, води і всіх необхідних компонентів для нормального життєзабезпечення, питання активізації, повірте, питання кількості обстрілів буде зменшено в рази. Добре, а от вже завершуючи про закон щодо деокупації, яким чином прийняття цього законопроекту розв'яже руки і зробить, так би мовити, крок вперед на вирішення конфлікту на сході України? Це, я так розумію, більш юридичний законопроект. Вірно? Пане Олеже, це не тільки юридичний законопроект, це, по-перше, політичний законопроект. Це буде чітко продемонстрована наявність політичної волі у політичного керівництва України, його спроможність відповідати на зовнішні виклики. Коли, я ще раз підкреслю, ми назвемо речі своїми іменами, тоді стане зрозумілий характер військового протистояння. Тоді стане зрозуміло, що Україна готова не лише обороняти свої території, але й відповідно звільняти окуповані території. Тоді буде прописаний хоча б алгоритм дій щодо цих територій. 4-й рік війни, у нас немає розуміння, що робити з окупованими територіями Луганської і Донецької області, і так само Автономної Республіки Крим. Немає алгоритму дій. Таке враження, що Україна пустила цю проблему на самотечу, і ми сидимо і спостерігаємо, поки повз нас пропливе тіло ворога. Воно ще не скоро пропливе. Росія – це імперія, яка існує за рахунок крові окупованих народів. От ще маю до вас питання стосовно резолюції ООН щодо Криму, за яку сьогодні мають проголосувати. Що ця резолюція, як вона тоді, я буду висловлюватись таким самим словами, яким чином вона розв'яже руки, ваша думка особиста, щодо вирішення конфлікту у Криму? І яким чином все ж таки, якщо маєте таку змогу дати відповідь, можна буде притягнути до Росію
до відповідальності щодо того, що вона робить у Криму зараз, репресії, затримання? Ну, пане Олеже, мені хотілося бути оптимістом і сказати, що відповідно буде проголосовано, а воно буде проголосовано, буде прийняте рішення, і що ми притягнемо Росію. Але вибачте, Росія не визнає положення Римського карного статуту. Відповідно, всі звинувачення в цьому контексті, воно, ну, знов таки, це буде демонстрація політичної волі наших західних партнерів, але не буде мати практичних кроків. Тим більше, що рішення буде носити, давайте відверто скажемо, резолютивний характер. Тобто ми рекомендуємо Росії розглянути подібне рішення, не більше того. Тобто це не примус до виконання. А який є крок після рекомендаційний? Пане Олеже, тільки крок єдиний з боку країн Заходу – це поглиблення, посилення економічних санкцій. Це єдиний зараз реальний діючий важіль впливу. Вони бояться, що лютий місяць наступить вже, як то кажуть, час Х, коли відповідна політична і економічна еліта Росії змушена буде рахуватися з моментом можливої блокади своїх коштів, які виведені і в країни Заходу, і відповідно Сполучених Штатів. Це єдиний тиск. Але ж спостерігаючи зараз за тими санкціями, які діють вже проти Росії, все одно вона продовжує укорінюватися у Криму. Тобто це або на неї не впливає, чи вона все ж таки стоїть на своєму? Ви знаєте, знов таки, тут питання, наскільки ефективні ці санкції. Давайте знову піднімати питання, і наскільки Європа готова, і в першу чергу Сполучені Штати, поглибити ці санкції. По великому рахунку, економічні санкції для Росії, ця ментальність цієї нації, вони ніколи не жили заможня. Вони готові затягнути паски, вони готові не доїдати, вони готові сидіти, скажімо, на хлібі і воді, але мати, скажімо так, умовний характер супердержави, яка займається анексією території, чи то збором, як то кажуть, території колишньої СРСР. Імперський характер цієї нації. На нього, на жаль, нічого не впливає. І до ще однієї теми хотів з вами перейти. Справа в тому, що адміністрація президента США Дональда Трампа заявила, що Росія втручається у внутрішні політичні справи країн у всьому світі та визнала Москву як суперника, незважаючи на власну заяву Трампа про тепліші зв'язки з президентом Володимиром Путіним. Про це йдеться у оновленій стратегії національної безпеки США з підписом Трампа. Маємо коментар. Давайте послухаємо. Ми не дозволимо негнучким ідеологіям ставати на шляху миру. Ми будемо домагатися втілення того бачення, яке ми просуваємо останній рік. Це потужні сильні країни, які поважають своїх громадян, і інші країни. Ми хочемо такого майбутнього для цього світу, і ми домагаємося цього і в Америці. Як розуміти такі заяви Трампа, коли він і сам особисто казав, що у нього з Путіним теплі стосунки? Пане Олеже, дуже легко розуміти. Є американська мрія, і американці звикли бачити, скажімо, країну не в біполярному світі, а відповідно країну, яка має вплив на прийняття тих чи інших рішень на міжнародній арені. І в незалежності від настроїв Трампу, і в незалежності від його особистих дружніх стосунків з Путіним, він має рахуватися з настроями безпосередньо і в Конгресі Сполучених Штатів, і в самому американському суспільстві. Американське суспільство ніколи не допустить біполярності світу. І Росія це прекрасно знає. Чому і були спроби Російської Федерації впливати і на результати виборів, і відповідно, скажімо так, маніпулювати свідомістю американського виборця. Це константа, яка не дозволить Росії, скажімо так, створити свою гегемонію і в Україні, і на Близькому Сході, і перетворити, я ще раз скажу, монополярний світ на біполярний світ. Це єдиний, скажімо, момент, на якому Україні варто і грати. Знову ж таки, чуємо і від Трампа тільки заяви, і гучні заяви. Гучні заяви. Яким це чином може вплинути на їх стосунки між собою? І яким чином взагалі тоді можна зрозуміти, яким чином це надасть більше можливостей розв'язати ті чи інші конфлікти? Абсолютно ніяким. Пане Олеже, давайте згадаємо останній візит 3 американських генералів в Київ. Заяву американського генерала Кіна, який є, до речі, радником Трампа. Він чітко заявив, що питання надання нам летальної зброї буде узгоджуватися з Російською Федерацією. Уявіть собі. Тобто, щоб американці дали нам летальну зброю,
зброї, щоб ми захистилися від країни-агресора, вони це питання будуть узгоджуватися з країною-агресором, тому що, на думку Кіна, на сьогодні Російська Федерація найбільш небезпечна, ніж навіть за часів Холодної війни СРСР. От вам відповідь. А нам 2 роки Сполучені Штати розповідають про те, що вони розглядають. Вони підійшли фактично до питання виділення летальної зброї Україні. На цьому фактично і можна ставити крапку. А власне тут має Україна і український МЗС вже апелювати до американського конгресу. Чому заяви радника Трампа йдуть в розріз з політикою американського конгресу, де чітко б піднімалося і лобіювалося питання збільшення фінансової допомоги і надання можливості отримання України летальних зразків озброєння. Ну тоді як може сприймати Україна надання летального озброєння? Який меседж тоді ми можемо з цього висунути собі? Ми мусимо зайняти більш активну позицію в цьому питанні. Ви знаєте, ми маємо показати і маємо декларувати той момент, що Україна наразі є санітарним кордоном між Дикою Азією і, відповідно, цивілізаційним світом, Заходом. І якщо Україна не витримає удару Дикого Сходу, то тоді наступними цілями стануть і Польща, і Угорщина, яка наразі висуває претензії там України. І, відповідно, самі країни Заходу, в тому числі і учасниці нормандського процесу. От в цьому моменті ми маємо тиснути на їхню ахілесову п'яту, на питання їх власної безпеки. А воно дуже болюче. Воно дуже болюче до їхнього виборця. Ми маємо апелювати не до Меркель, не до Макрона, а безпосередньо працювати з виборцями і в Німеччині, і у Франції. На жаль, цього немає. Ми фактично віддали на поталу виборця і той прошарок російським засобам масової інформації, які наразі розгорнули там активну інформаційну політику. Але наскільки реально зараз, ви кажете, розмовляти, спілкуватися? Реально. Бо Яким чином? На прикладах тієї ж присутності росіян в країнах Європи, на прикладах втручання Росії в виборчий процес і в Німеччині, і Франції, показати наявність, скажімо, тих самих найманців і французьких, і німецьких, і угорських, і польських, мається на увазі членства так званих правих партій, які знаходяться під патронатом російських спецслужб, які беруть безпосередню участь у у бойових діях на сході України на боці бойовиків. От вам аргумент, який, до речі, не використовує ні МЗС, на жаль, не відповідно політичний провід України. Добре, от якщо плавно переходячи до міжнародної арени, от днями спостерігали таку картину, що деякі делегати ПАРЄ виступали за те, щоб повернути туди Росію. Водночас ми спостерігаємо боротьбу Європа, усі між собою, але водночас спостерігаємо те, що кажуть, давайте повернемо до ПАРЄ Росію. А це знов-таки вплив Росії. Ви знаєте, фактично йдеться про те, що Росія використовує свої важелі впливу, в тому числі через депутатів ПАРЄ, які є представниками отже названих мною так званих правих сил. Давайте згадаємо, наприклад, скандал в Угорщині, коли представники партії Йобік за звинуваченням не вже української сторони, а саме угорської прокуратури були притягнуті за статтею співпраця з російськими спецслужбами. Те саме відбувається в Польщі, коли лідери партії «Зміна», які були присутні, до речі, на виборах в самопроголошених республіках, нарешті вже правоохоронною системою Польщі звинувачені в співпраці з російськими спецслужбами. І таких випадків маса. І ми маємо на цьому грати і показувати. Ті самі італійські депутати в Європарламенті, ми вже довели їх безпосередню участь і безпосереднє фінансування з боку російських спецслужб. І відповідно заяви цих депутатів ми маємо показати не як позицію країн Заходу, а відповідно як позицію російських спеціальних служб. Це дуже просто. Лише наявність політичної волі. Ще хотів вас дізнатися стосовно місії миротворчої на Донбасі. Яким чином це взагалі можливо? І чи можливо це? Пане Олеже, давайте, скажімо так, знов-таки знімемо рожеві окуляри і скажемо про те, що з одного боку миротворці, так, це припинення вогню, але з іншого боку це замороження конфлікту. І отут питання, чи відповідає, скажімо так, політика замороження конфлікту і виконання політичних пунктів мінських домовленостей економічним і політичним цілям самої України. Йдеться фактично про те, що буде створено анклав, який не підконтрольний Україні, відповідно російськомовним
російськомовний, російсько-орієнтовний виборець назавжди заблокує питання євроінтеграції України до країн і, відповідно, до європейської спільноти і вступу України в НАТО. Давайте речі називати своїми іменами. З одного боку, ми можемо казати про те, що ми неухильно виконуємо всі взяті на себе зобов'язання щодо Мінських угод, але з іншого боку показувати, що торпедування Мінських угод відбувається не з боку України, а саме Російської Федерації. І от виход в односторонньому порядку саме російської сторони з ЦКК треба використовувати як аргумент у діалозі з нашими західними партнерами. Знову ж таки, от згадуючи прес-конференцію Путіна, де він сказав, що він погодився на формат так, і на правила, які розміщення миротворців на Донбасі, які пропонує Європа. Так. Але ж виходить так, що вони все одно свої правила якісь витребують. Тобто, і кому вірити, і тому що бачили заяви Путіна на прес-конференції одні, а по факту маємо взагалі інше. Пане Олеже, це знову мова дипломатії. Путін може заявляти все, що завгодно, а от те, що відбувається сьогодні, вчора на окупованих територіях, свідчить про те, що Росія жодним чином не збирається залишати ці території і буде розглядати окуповані території Луганської і Донецької області як постійний важіль тиску на Україну. Постійний подражник, який не дасть можливості провести не економічні, не політичні реформи всередині нашої країни. Добре, от на сам кінець тоді, яким чином можна вплинути зараз на Росію? Це, я гадаю, що більш узагальне вже питання. Це стосується як і Криму, так і Донбасу, вирішення цих конфліктів. Яким чином зараз можна тиснути на Росію і тиснути так, щоб це стало результативним? Маю на увазі ті санкції дипломатичні, економічні, які зараз є, так, але вони не надто дієві, як ми можемо спостерігати зараз. Перше, все залежить від самої України і її позиції. Я ще раз підкреслюю, це прийняття закону про реінтеграцію, де чітко буде вказано, що Росія країна-окупант, і відповідно тоді на підставі вже прийнятого закону, де чітко вказано про суть самої Російської Федерації, ми можемо вимагати посилення економічних санкцій, аргументуючи це тим, що Росія фактично блокує виконання і мінських домовленостей, і нехтує нормандський формат. От ви кажете, да, це стосовно знову ж таки закону про деокупацію. Ви сказали, щоб все було названо своїми іменами. Чи можна припускати це припущення лише, що саме от проросійські депутати в українському парламенті спеціально роблять так, щоб цей закон про деокупацію відтягувався? Абсолютно точно. Пане Олеже, давайте подивимося, як то кажуть, зрів корінь, правильно, Козьма Крутко. Кому це вигідно? А вигідно, наприклад, давайте подивимося, звідки береться в Україні наразі вугілля. 59% вугілля, умовно кажучи, російського походження за документами, але насправді воно з окупованих територій Донбасу, з Донецької і Луганської області, а сума закупівель $1 мільярд. Тобто фактично, от відтягуючи прийняття закону про реінтеграцію, де буде чітко сказано про те, що Росія країна-окупант, і відповідно вона несе повні фінансові зобов'язання щодо окупованих територій, ми даємо можливість заробляти нечистим на руку українським депутатам, які і кришують цей потік, який наразі називається не Роттердам плюс, а вже Росія плюс. От вам відповідь і ціна питання. $1 мільярд. На сам кінець, буквально хвилина до кінця ефіру. От ваші сподівання, ваші прогнози стосовно того, як розгортатимуться події, зокрема враховуючи на те, що от вже новорічні свята, і яких заяв, яких дій можемо очікувати як від російської сторони, так і від нашої? Пане Олеже, ми, знаєте, Росії своє робити, нам своє жити. Я хотів би побажати українцям, по-перше, наснаги, сили волі і витримки. Порітися і поборити. Все буде добре, і окуповані території обов'язково будуть звільнені. І на Донбасі замайорить жовто-блакитний прапор. І ми, я сподіваюся, в 2018 році вийдемо на кордони, відповідно, української території і встановимо українську владу на окупованих територіях. На такій
позитивній ноті. Сподіваюся, що так все і буде. Будемо завершувати. Дуже дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був гостем цієї години у нашій студії. Одразу хочу сказати, що вже за 5 хвилин в ефірі телеканалу АТР будуть новини «Заман» з оперативною інформацією, яку готувала уся редакція телеканалу АТР. Залишайтесь з нами, буде цікаво.